було дуже незвично бути не вдома, бути в стінах лікарні. І сподіваюся, що сьогодні ми трохи допоможемо вам. Допоможемо як дітям почуватися трішечки краще, так і батькам, можливо, трохи відпочити від того напруження, яке все-таки, як би там не було, воно є. Коли діти хворіють, батьки завжди включаються, завжди переживають, завжди стресують. Давайте почнемо ось з чого. Давайте почнемо з того, що ми познайомимося. Але познайомимося ми незвично. Ми будемо називати своє ім'я. Ось хтось називає своє ім'я. А всі інші піднімають руки доверху і кажуть «Привіт!» Ну давайте почнемо з мене. Так, давайте почнемо з вас. Так, мене звати Ліля. Привіт, Ліля! Привіт, привіт. Слава Україні. Дальше по кругу. Давай, Петя. Як тебе звати, скажи? Богдана. Скажи, Богдана. Богданочка, ну давай, Богданочка, давай, привіт. Привіт, привіт, Богдана. Моїм голосом тебе. Давайте далі.